Лікування цих пацієнтів з пневмонією здійснюється відповідно до затверджених МОЗ протоколів. І якщо це середня або легка форма пневмонії, то пацієнти доліковуються за місцем проживання, з дотриманням всіх протиепідемічних заходів і правил по інфекційному контролю. У них робиться ПЛР-тестування. Якщо підтверджується, що в них є COVID, то їх відвозять або в нашу обласну лікарню, або в Первомайську, центральну районну лікарню, яка у нас перепрофільована під інфекційну лікарню. Олександр Тратлі додає, на Миколаївщині немає швидких темпів розповсюдження коронавірусу. У нас зафіксований був спалах в Доманівці через обстеження контактних осіб. Зафіксовано спалах і, відповідно, виявлені всі контактні особи. Це не значить, що в нас високі темпи розповсюдження захворювання. Це все від однієї тієї ж особи, яка контактувала з іншими. Тому ніякого спалаху в нас на даний момент немає. Якщо, як я вам вже зазначав на початку доповіді, з 300, майже 300 проведених за останню добу тестів, у нас всього 4 підтверджених результати.